Одна держава може перемогти іншу державу. Держава може перемогти якесь терористичне угруповування, навіть якщо це велике терористичне угруповування. Але держава не може перемогти народ. І російська держава ніколи не переможе український народ. Так само, як будь-яка інша держава ніколи не переможе турецький народ. І ось цей факт, те, що це саме народна війна для нас, вона і він і визначає наші перемоги і звільнення наших територій. Битва за Донбас. Це жахлива абсолютно битва. Там все, як в найстрашніших фільмах про війну. Це великі атаки, артилерія, танки, літаки, практично рукопашні бої, вгризання в окопи. Це справжні великі бойові дії. Попри те, що Росія планувала доволі швидко вийти на адміністративні межі Донецької та Луганської областей, їй це не вдалося, вона зав'язла. Це не означає, що ми там перемогли вже. Але російський наступ дуже суттєво загальмований. Туреччина і Україна мають надзвичайно довірливі відносини. Президент Зеленський і президент Ердоган – це дві людини, які справами довели один одному, що їм можна довіряти. І ось ці відносини двох президентів – це основа основ наших відносин. Безумовно, і до війни у нас були дуже-дуже добрі відносини. Після війни ми побачили, як Туреччина ухвалила низку важливих рішень, наприклад, закрила протоки для доступу російських військових кораблів. Це надзвичайно важливо.